15 липня Роменська громада вшанувала пам'ять останнього кошового отамана Запорозької Січі, громадського, культурного та релігійного діяча Петра Калнишевського. Заходи з нагоди 332-ї річниці від народження невтомного борця за українську державність відбулися у селі Пустовітівка на малій батьківщині козацького гетьмана. Розпочалось святкування з молебня у церкві Святої Трійці, після чого учасники дійства урочистою ходою пройшли від церкви до пам'ятника Петра Калнишевського, де відбувся мітинг на честь славного сина України. Я вважаю, моя думка, і відповідно свою думку я намагаюся донести до всіх своїх жителів, їх більше 58 тисяч, що вшанування пращурів, а тим паче таких видатних людей, це дуже важливо. Тим паче, що хочу зазначити, що на нашій землі також перебував і Тарас Григорович Шевченко, і безпосередньо народження такого славетного отамана, останнього кошового, і інші видатні особистості. Тому це дуже важливо, ми повинні пам'ятати, ми зобов'язані пам'ятати, знати свою історію. Незважаючи на те, що заходи з вшанування пам'яті останнього отамана проходять у невеличкому селі, ця подія має всеукраїнське значення. Учасники дійства наголошували на значенні постаті Калнишевського як державного і військового діяча у справі консолідації українського народу. Увічнення пам'яті цієї непересічної особистості в історії та діяльності Всеукраїнського благодійного фонду імені Петра Калнишевського, очільником якого є Іван Рішняк. Фонд працює вже майже 20 років. За цей період багато чого зроблено в плані популяризації імені Петра Калнишевського, Козацької Січі, Запорізької Січі. Створений сценарій фільму. Працюємо над наповненням коштів, щоб випустити фільм про Петра Калнишевського, історичний фільм, історично-художній фільм про Петра Калнишевського. Один із найвідоміших кінорежисерів, пан Савєлєв Володимир, працює над цим фільмом. Фонд працює над наповненням коштів, я думаю, скоро ви побачите цей фільм. Працюємо, незважаючи на такі тяжкі часи в Україні, працює фонд. Бачите, і сьогоднішнє дійство також мимо фонду не проходить. Думаю, що буде працювати і далі. Фондом проведено десятки культурологічних та мистецьких акцій, що мають на меті популяризацію української історії. У 2006 році історичні пам'ятки Роменського і Недригалівського районів об'єднані в Державний історико-культурний заповідник «Посулля», а свято «Калнишева рада» у Пустовітівці стало щорічним. Також коштами фонду розроблено і виготовлено почесну нагороду знак «Хрест Петра Калнишевського». А в 2009 році видано збірник матеріалів «Петро Калнишевський та його доба». Потрібно таких більше випускати історичних книг, над якими працюють вчені. Не політики, а вчені. Політики часто перекручують історію під себе, під свої інтереси, а історики істину понаходили. Я ще раз говорю, в декілька країнах були, і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в тій же, і в тому Санкт-Петербурзі, і на тих Соловках, де просидів 25 років Калнишевський. Багато-багато працювали у Запоріжжі, де була Запорізька Січ, і таке інше. Тобто вчені доходили, і я декілька разів був на дебатах, на тих чи інших фактах, як висвітлювати. Це була настояща така робота, знаєте, вченого світу над подіями, які були 200-300 років тому назад. Минуло більше двох століть, а пам'ять, любов і повага до Роменської козацької сотні часів Богдана Хмельницького живе, як живе і козацький дух. Роменці, прагнучи бути гідними нащадками своїх славетних пращурів-козаків, відроджують Роменську козацьку сотню українського козацтва. І хочеться запевнити в тому, що ніхто і ніщо нас не зупинить у нашому прагненні до свободи, до того, що ми хочемо мати сильну, вільну, незалежну державу. І вже не буде так, як колись наш основний ворог, я сказав Іван Миколаївич, споконвічний ворог, не зробить так з нашою ненькою Україною, як колись вони зробили Запорізькій Січі. Ми не дамо цього зробити.
Хочеться на цьому місці прозвітувати за діяльність, коротко, за діяльність Сумського обласного козацького товариства в сучасних умовах. На сьогодні біля тисячі реєстрових козаків нашого обласного козацького товариства захищають нашу Україну. В лавах Збройних сил України, в лавах територіальної оборони Збройних сил України, в лавах добровольчих формувань. Це тисяча козаків нашого обласного тільки товариства. І хочеться доповісти, шановний батько атамане, що ми не дамо зруйнувати нашу державу, як колись це зробили наші споконвічні вороги. Петро Калнишевський прожив 112 років. Він народився у 17 столітті, був кошовим отаманом Запорозької Січі у 18-му, помер у 19-му. Під час війни з Туреччиною запорожці, очолювані Калнишевським, настільки прославилися своєю мужністю і доблестю, що багато хто з російських офіцерів вважали за честь записатися в один із козацьких куренів. Кошовий отаман приділяв увагу розвитку культури, освіти та духовності. Калнишевський стійко і мужньо захищав Україну від національно-колоніальних зазіхань Російської імперії, через що чверть століття провів у засланні. У 2008 році Петра Калнишевського було канонізовано і причислено до лику святих. Провести паралелі між добою останнього кошового отамана Запорозької Січі і сьогоденням неважко. Минають століття, змінюються покоління, а ворог в Україні залишається незмінним. На превеликий жаль, знову ж таки скажу, останній раз ми гучно проводили цей захід у 21-му році, де дійсно вся Сумщина святкувала, всі наші дітки. Це настільки був прекрасний захід, у нас дуже багато було поважних гостей. Ми завжди з радістю запрошуємо усіх на наші заходи. Ми відкриті. І дякувати Богу, що в нас була сьогодні можливість провести невеличкий мітинг, дякувати Збройним силам України. Українська нація сьогодні знову бореться за незалежність, правду, мир і спокій на своїй землі. Ми складаємо ще один іспит на право називатися великим народом і жити у вільній демократичній державі. У нас сьогодні сформовано 22 братерських полків по Україні, і Сумщина – одна із останніх областей, де такий полк бойового братерства не сформований. Сьогодні відбулися зустрічі з патріотами, з українцями, ті, хто воює, хто воював, хто займається вихованням молодого покоління, хто просто працює для того, щоб сформувати полк бойового братерства в Україні. Ті ключові завдання, яке ставиться перед полком, це вшанування пам'яті наших загиблих героїв. Ми вручаємо батьківські серця, і на початку серпня таке вручення буде в Сумах, якраз таке батьківське серце дітям загиблих героїв. Ми займаємося національно-патріотичним вихованням і спільно з органами місцевого самоврядування будемо це продовжувати. Ми займаємося волонтерством, і в цьому напрямку також буде Сумський братерський полк працювати. Ну і зрозуміло, що наші хлопці і дівчата воюють, і підготовка майбутніх воїнів також одна із ключових завдань, яким ми займаємося. Ну а після перемоги нашої ми готові будемо, ми візьмемо відповідальність на себе за життя в країні для того, щоб Україна стала найкращою країною в світі, і ми це зробимо. Обов'язок кожного українця – пам'ятати і передавати із покоління в покоління досвід легендарних синів України. Шанувати традиції, не забувати славних пращурів і наближати світле, мирне майбутнє української держави.